Сьогодні світ відзначає Міжнародний день зниклих безвісти осіб. Для України ця тема стала актуальною з початку російської агресії на Сході. Родичі і активісти зібрали сьогодні журналістів, аби розказати, скільки людей зараз в Україні безвісти зниклих і з якими проблемами стикається громадськість під час їх пошуку. У зоні проведення АТО на сході країни люди зникають по обидва боки лінії розмежування. Інформація про осіб, які зникли безвісти, почала надходити одразу після активних бойових дій у 2014 році. Бойове завдання, він доброволець полку Азов, і не повернувся з нього. І ми вже шукаємо його 2 роки. За даними громадської організації «Мирний берег», спільно з благодійним фондом «Восток-СОС», на сьогодні немає інформації про долю 562 осіб, з яких 228 – цивільні, 335 – військові. Правозахисники кажуть, що цифри можуть бути значно більшими. Дуже часто сім'ї мають самостійно шукати своїх близьких, їхати на непідконтрольні території, на підконтрольні території, шукати свідків, спілкуватися, проводити повноцінне таке цивільне розслідування. Люди, яким нічого не відомо про долю своїх рідних, у пошуках звертаються до державних органів, особливо коли це стосується непідконтрольних територій. А це займає багато часу і ресурсів. На жаль, на даний момент відсутня будь-яка законодавча визначена процедура надання правового статусу безвісти зниклої особи. Родичі безвісти зниклих людей в зоні АТО сподіваються, що їх рідним вдасться повернутися додому живими. Олевтина Пилипенко, Валентина Бречко. Новини на Першому.